Добрий вечір. Ви дивитесь школу медіаграмотності на Репортері. Мене звати Василь Базавлук. Перш за все, вітаю наших гостей. Сьогодні у нас головний редактор видання «Ізбірком», викладач кафедри журналістики Одеської академії Валерій Болган. Вітаю вас. Доброго дня. А також політичний оглядач та журналіст Костянтин Гречаний. Привіт, Василь. Актуальною новиною цього тижня стало проведення уроків з медіаграмотності в школах України, ініційоване Міністерством культури та інформаційної політики, а також Міністерством освіти і науки України. На вашу думку, наскільки важливо сьогодні пояснити маленьким українцям, що взагалі відбувається в Україні та взагалі у нашій державі, та як бути медіаграмотними? Давайте я розділив ці питання, причому одразу на три частини. По-перше, конкретно цей урок медіаграмотності – це була ініціатива, яка була якби таким наступним кроком після проголошення президентом Дня єдності. Тобто це треба розглядати в одному блоці це питання. По-друге, наскільки зараз важливі взагалі уроки медіаграмотності? Абсолютно, звичайно, це необхідність, але ми тут як медіаексперти зазвичай розділяємо безпосередньо медіаграмотність як дисципліну. Це все ж таки швидше вже дисципліна для вищої фахової освіти. І те, що треба викладати в школі. Відповідно, це має бути елементи медіаграмотності в різних предметах. Ну, фактично, їх можна ввести в усі предмети. І третє, медіаграмотність – це взагалі не про те, що зараз, власне, відбувається в Україні та в нашій державі. Це трошки про інше, швидше про те, як розуміти і як споживати інформацію про те, що в нас відбувається. А чому такі уроки, на вашу думку, не започаткували ще в 2014 році, коли все розпочалося? Адже, наприклад, у Фінляндії уроки з медіаграмотності проводяться вже досить давно, і фінська система освіти є найкращою у світі. От одразу кілька тез, з якими я не готовий одразу погодитись, принаймні. Ну, по-перше, хто визнав фінську систему освіти найкращою в світі? От мені б дуже хотілося дізнатися. При тому, що я дійсно вважаю, що фінська система є одною з найкращих в світі, але прям сказати, що точно вона найкраща, ну це трошки так ризиковано. По-друге, уроки з медіаграмотності в Україні проводяться не вперше і не з 2014 року, вони почалися задовго до того, що все почалося. Вони вперше в Україні взагалі різні навички критичного мислення, медіаграмотності почали запроваджувати ще в кінці 90-х, на початку 2000-х років. Питання лише в тому, що це були дуже часто ініціативи такі точкові і засновані різними громадськими організаціями, освітніми ініціативами тощо. А зараз ми просто спостерігаємо за новим кроком, коли ініціатива така «Державна фільтр» є, якраз заснована цими двома міністерствами, яка і робить спробу систематизувати всі ті напрацювання, всю ту інформацію, яка є зараз в Україні. Бо дуже багато чого є, але як це зібрати будь-які громадські організації, ну це дуже важко, це величезні ресурси. Василий, если позволишь, я тоже два предложения на эту тему скажу. Вот Валерий абсолютно правильно сказал, что это не было какой-то системной политики. Да? А почему? Потому что у нас все происходит только когда клюнет жареный петух. Вот ты почему-то привел 2014 год. Понятно почему. Но тогда, если мы уже говорим про Финляндию, наверное, тогда надо было Финляндии в 1939 году школу медиаграмотности внедрять. Правильно? Это должна быть системная государственная политика, если бы действительно не какие-то отдельные общественные организации этим занимались с конца 90-х, а вот была системность, то, наверное, к гибридной войне, в том числе к ее информационному сегменту, мы бы были готовы намного лучше. Дуже цікава, до речі, думка. Сьогодні важливо пояснити, насамперед, не тільки дітям, а й дорослим, як правильно споживати інформацію про активні фази гібридної війни з ворогом, яку ми зараз маємо. Засновниця волонтерської ініціативи з інформаційної гігієни Оксана Мороз радить обмежити джерела з споживання інформації. Створено 10 онлайн-медіа, які зараз знаходяться в білому списку. Я швиденько перечислю. Це Суспільне, Громадська, Ліга, Українська правда, Укрінформ, Радіо Свобода, Дзеркало тижня, Еспресо та Бабель. Це, можливо, суб'єктивна думка саме Оксани Мороз, яка приводить їх як позитивні медіа.
І, звісно, ці медіа не ідеальні, проте дають найбільш об'єктивну інформацію. Чи підтримуєте ви таку пораду щодо споживання інформації з медіа білого списку? Ні, абсолютно не підтримую. Я вважаю, що інформація має бути всеосяжною. Кожна людина повинна мати доступ фактично до більшості джерел інформації. Єдиним винятком із правила, я вважаю, ті ресурси, які займаються відвертою пропагандою та тиражують фейки, але в цьому випадку має втручатися держава в ці процеси і, власне, обмежувати своїх громадян, якщо це іноземні ресурси, то обмежувати до них доступ, якщо це ресурси внутрішні, які працюють в нашому конкретному випадку на країну ворога, то, власне, просто закривати ці ресурси. Я в жодному випадку не кажу, що ці санкції РНБО були законними чи незаконними, ми не будемо зараз обговорювати конкретні випадки, але загалом держава має в такі процеси втручатися. Яка ваша думка з цього приводу? Я дуже обережний до заборони роботи будь-яких медіа в світі і в Україні через те, що за досвідом багаторічна цензура ще ніколи не доводила до чогось позитивного. Ми дійсно маємо випрацювати певні інструменти боротьби в інформаційній війні, але цим займаємося зараз не тільки ми. З цією проблемою зараз стикнулося в усьому світі. І ми бачимо, наприклад, як важко це питання йде в Німеччині, де зараз теж є спроби заборонити деякі російські медіа, їх мовлення, наприклад, на території Німеччини. А в Україні ми це спостерігаємо щонайменше з 15-го року, коли починалося з соціальних мереж, та потім поступово деякі медіа почали забороняти. Але дуже цікаво, що в нас досі фактично всі ці медіа забороняються швидше на економічних підставах, аніж на інформаційних. Тобто в нас теж навіть влада побоюється запроваджувати відкриту інформаційну цензуру. Ну, тобто ми це, на жаль, чи на щастя, бачимо. От як споживати з білого списку, це, знаєте, дуже насправді непросте питання. Радити людям дивитися і читати абсолютно все – ми навіть як медіаексперти не встигаємо відслідкувати навіть декілька відсотків тієї інформації, яка зараз є. Її стало занадто багато. В цьому може дійсно трошки допомогти, якщо там, умовно кажучи, створювалися такі білі списки, але цікава ситуація розвивається. Коли громадські організації, такі як, наприклад, Інститут масової інформації, Детектор медіа тощо, впроваджують подібні білі списки, ми бачимо, як серед проросійських анонімних, наприклад, телеграм-каналів створюються такі самі списки, але на зворіт, що читати тим, хто хоче читати ось якраз джерела з іншої точки зору, з джерела, які будуть, можливо, навіть брехати, але вони будуть відповідати тому, що люди хочуть почути. Інколи люди хочуть чути брехню. Це, до речі, опубліковано в її авторській книжці «Як не стати овочем». Дуже цікаво, раджу усім прочитати. На фоні зовнішньої загрози політичні лідери різних країн висловлюють свої прогнози, надають поради, тим самим підтримуючи нашу державу на міжнародній політичній арені. Але є заяви, від яких виникає справжня паніка у людини. Всі ми пам'ятаємо, як нещодавно нас попередили про 16 лютого, що саме в цей день мав статися напад, прогнозували так. Коли цього не сталося, президент США Джо Байден, а також держсекретарша Ентоні Блінкен зробили наступні заяви. Я пропоную зараз послухати пряму мову, а потім перейти до запитань. Вони перекинули ще більше військ. Це по-перше. По-друге, у нас є причини вірити, що вони планують здійснити операцію під чужим прапором для того, щоб мати причину для вторгнення. Вся інформація, яка у нас є, демонструє, що вони готові атакувати Україну. Чи є причини думати, що це може статися зараз? Так, я думаю, що це може статися в найближчі кілька днів. Ми робимо усе можливе, аби ділитися з нашими партнерами наявною інформацією від спецслужб.
Нам важливо, аби усі розуміли, що може статися. Ми не знаємо, яке остаточне рішення прийме Путін, але ми бачимо, на що вони здатні і які сили стягнули до кордонів. Якщо він захоче знову розпочати агресію проти України, ви маєте знати, що це будь-коли може статися. Ми дуже хочемо дипломатичного шляху вирішення конфлікту, але атака теж ймовірна і варто бути насторожі. Костянтине, після таких заяв, мені здається, складно не панікувати. Як звичайним українцям реагувати на такі висловлювання? Та чи дійсно це підтримка, а не нагнітання паніки? Ну, складно не панікувати, как раз не паниковать очень просто, потому что паника еще ни к чему хорошему не приводила. То есть мы слышали неоднократно и от нашего президента, что у нас угроза полномасштабного вторжения Российской Федерации существует 8 лет. То есть мы просто должны быть готовы. Естественно, что это все нагнетается, скорее всего, для того, чтобы дестабилизировать ситуацию в Украине. Что касается конкретно заявлений западных политиков, что касается вот этих всех вещей, которые тиражируют западные, очень уважаемые западные СМИ. Тут вопрос в чем? Вот их как воспринимать? Да? Кто-то их называет... часть определенная наших политических элит чистыми фейками. Кто-то их называет прогнозами там обоснованными. Но вот смотрите, что такое фейк, да? Это неправдивая информация. Чтобы определить, информация это правдива или нет, то она должна быть верифицирована. То есть ни один человек, я уверен, если источник ссылается, да, медиа какой-то ресурс ссылается на свои источники, не названные, то ее верифицировать просто невозможно. Кто-то называет прогнозом. Опять же, что такое прогноз? Вот если брать, да, допустим, политическую науку, брать политическое прогнозирование. Вибачте, я вас перебью. Якщо це каже саме президент Сполучених Штатів Америки, тому що ця людина не просто так каже, а все ж таки високопоставлена не чиновник, який щось розуміє, чому він так каже. Ну от смотрите, все-таки Джо Байден, он несколько вот формулирует где-то осторожней свои заявления. Он говорит, что есть угрозы, что там возможно. А я говорю сейчас вот, давайте отделим, да, медиаресурсы от политиков. То, что говорили вот медиаресурсы, да, они называли конкретные даты, они утвердительно говорили о том, что вот будет вторжение, что оно готовится. Будет или не будет, что оно готовится. Вот. Вот. Опять же, вот я возвращаюсь к тому, политическое прогнозирование. Чтобы называть эти вещи прогнозом, должен быть прогнозный фон. То есть определенный фактаж, который определяет тенденции. Да? Что тогда можно, по крайней мере, говорить о вероятности, о рисках. Здесь мы не можем говорить даже, какой процент вторжения, с какими рисками мы столкнемся вот на этом фоне. Всем. Мы просто знаем, либо оно будет, либо оно не будет. Можно подставить любую дату. Если не названы источники, эту всю информацию проверить невозможно. Безусловно, что у Джо Байдена, у других западных лидеров наверняка есть информация их разведки. Наверняка. Но вы уверены, что Джо Байден, например, или тот же Макрон, о чем говорилось неоднократно, не вступили в какие-то тайные переговоры с Владимиром Путиным? И в принципе, чтобы принудить Украину к Минским соглашениям, да, что в принципе они разыгрывают вот такую геополитическую карту. Но это возможный вариант, согласитесь? Возможный. Сказать, что невозможно, нельзя. В то же время сказать, что вот это наиболее как бы явный вариант, мы тоже не можем, потому что у нас нет достаточных данных. Мы не знаем данных американской разведки, мы не знаем данных даже нашей разведки. Поэтому всю вот эту информацию, все эти заявления нужно воспринимать как вот просто определенный политический процесс, который проходит мимо нас, как определенную вот такую вот коммуникацию, да, но без каких-то конкретных выводов. Мы просто должны быть ко всему готовы. Я пропоную послухати ще двох високопосадовців. Це генеральний секретар НАТО Єн Столтенберг та прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Прошу пряму мову. Ми пильно стежимо за військами, що їх Росія перекинула в Білорусь найбільшою передислокацією з часів Холодної війни. Кількість російських військ на кордоні з Україною зростає. І хоча НАТО не загроза для Росії, шукаючи політичне рішення, ми мусимо бути готові до найгіршого сценарію.
Цього ранку я надіслав листа міністру закордонних справ Лаврову, вкотре запросивши Росію до діалогу шляхом низки зустрічей в рамках Ради Росія-НАТО. На кону зараз стоїть дуже багато. Зараз украй небезпечний момент. В небезпеці правила, що захищають кожну державу, велику і малу. Що ж, за Україну дійсно хвилюються та бажають, на мій погляд, лише миру та спокою. Наскільки важливою сьогодні є підтримка з боку таких держав, як Велика Британія, Канада, США та низка інших? І чи не провокує це агресора ще більше? Чи навпаки це стримує? Як ви вважаєте, Валерій? Ну, підтримка, ми маємо бути вдячні. І, ви знаєте, в певному розумінні ситуація, яка зараз складається з можливою ескалацією конфлікту, вона якраз призвела до тієї допомоги, яку Україна вибивала фактично 8 років і не могла отримати в такому обсязі, як це відбулося буквально за останні 3 місяці. З приводу того, чи хтось щось взагалі знає, точно ситуацію знає в найкращому разі кілька людей в цьому світі. І, на жаль, ми точно не серед них. Або, ви знаєте, а можливо і на щастя, що ми цього не знаємо. Дійсно є певні розвідувальні дані, причому ці розвідувальні дані, ми ж розуміємо, вони можуть бути, наприклад, спеціально злитими. Ми дуже багато знаємо в історії спецоперацій, коли та чи інша інформація зливалася, і, наприклад, відкриття другого фронту під час Другої світової війни було можливо фактично лише завдяки ось такій в такому інформаційному вкиду. Просто тоді вони відбувалися іншим способом, ніж зараз. І могли бути певні такі вкиди, або і можливо, і це дійсно були плани, що мали місце, один з варіантів планів, про те, що це відбудеться, наприклад, 16-го, чи до того називалося, ще 15. Декілька дат лютого. І, ви знаєте, публікація самого цього плану могла призвести до того, що в результаті його було відкинуто саме через те, що в цей момент, умовно кажучи, вже очікують такої реакції. Зараз конкретно під час нашої розмови ми бачимо ситуацію, яка дуже, чесно кажучи, неприємно виглядає на тимчасово окупованих територіях. Ми бачимо, що там зараз заплановано можливу евакуацію мирного населення. Нагадаю, що саме таким інструментом скористалася Росія під час війни в Грузії 2008 року. І, наприклад, під час цієї евакуації можуть статися якраз провокації, які буде скинуто начебто на Україну. Весь сьогоднішній день ми бачимо постійні закиди серед вже навіть офіційних російських медіа з приводу того, що начебто українські військові перейшли чи то в наступ, чи то когось обстріляли тощо. В той же час Збройні Сили України показують і розповідають про, і в нас є, скажімо так, дані все ж таки трошки більше, ніж з того боку. В нас є інформація про те, що цього не відбувається. Навпаки, ми бачимо, що тільки зранку вже відбулося понад 50 обстрілів позицій українських. Все це якраз призводить до того, що ми можемо говорити дуже обережно про те, що все ж таки, на жаль, ситуація може бути переведена в режим ескалації в будь-який момент. Тому говорити про те, що хтось розповсюдив фейки, це зарано, нас розсудить швидше історія, і причому історія найближчих років або, можливо, навіть місяців. І наостанок я пропоную послухати таку дуже гучну заяву від президента Росії, яка дійсно минулого тижня спантеличила світ та стала предметом для обговорення. Пряма мова. В Киеве то говорят, что будут соблюдать, то говорят, что это разрушит их страну. И президенту действующему он недавно заявил, что ему ни один пункт не нравится из этих Минских соглашений. Но нравится, не нравится, терпи, моя красавица, надо исполнять. По-другому не получится. То, що така заява процитована з вульгарної російської частушки, як це описує взагалі президента Росії та чому можна таке собі дозволити на зустрічі, все ж таки, міжнародній зустрічі з президентом Франції Макроном?
Путин, в принципе, продолжает действовать в своем, в кавычках, дипломатическом русле. Он неоднократно говорил, что он не дипломат. Он привык, в принципе, общаться с позиции силы, с такой точки зрения, иногда переходя на откровенное хамство, причем не в рамках даже дипломатии, а в рамках простых человеческих отношений. То есть, ну вот это такое поведение. Он показывает, что ему, в принципе, наплевать на угрозы санкций, наплевать на какие-то вещи, когда ему пытаются создать дискомфорт. Вот. Поэтому, в принципе, тут я не вижу ничего нового и ничего странного. Путин пытается, это внутренний месседж для своих избирателей, для россиян, что их президент придерживается вот такой вот тактики, и, в принципе, он такой же, какой был раньше. Ми закінчили цей блок обговорення. Керівник факт-чекінгового проєкту «Stop Fake» Євген Федченко виступає за деплатформування, тобто обмеження роботи шкідливих платформ на кшталт ВКонтакті. Цитата: «Ми підтримуємо блокування російських соцмереж в Україні, і вже очевидно, що це був правильний крок. Тепер російський уряд не приховує, що повністю контролює цю платформу. Зараз у нас багато питань до месенджера Telegram, хто є безпосереднім власником цієї платформи, хто її контролює, куди сягає вплив російської влади на цей ресурс. Чи підтримуєте ви деплатформування з метою зменшення дезінформації, пропаганди та маніпуляцій? Тобто нагляд за такими соціальними мережами та месенджерами на кшталт Facebook, Telegram, YouTube? І ваша думка. Чи повинна все ж таки держава зараз в цей час контролювати ці платформи? Не тільки повинна, це один з обов'язків власне держави, це по захисту своїх громадян. І в даному випадку це був захист від інформаційних атак, які відбувалися вже тоді, наприклад, в ВКонтакті чи в Однокласниках. Тільки я б дуже сильно розділив питання платформ класичних, це таких як сайти ВКонтакті чи Однокласники, і платформ, які застосовують систему месенджерів, такі як, наприклад, Telegram. Суто технічно закрити доступ до Телеграму просто набагато складніше. І тут простого наказу провайдерам це зробити може бути недостатньо, бо є дуже багато різних способів обходу цього. І, власне, ми навіть бачили, коли в Росії подібна заборона призводила до анекдотів, і, наприклад, в результаті заблокувався власне доступ до сайту Роскомнагляду, який видав цей наказ, да, а сам Телеграм продовжував працювати. Тому тут треба бути дуже обережними, але дійсно є платформи, які Україна дуже успішно зараз блокує. Це і деякі, наприклад, так звані видання, що ведуть свою роботу з тимчасово окупованих територій. Це і деякі російські пропагандистські ресурси. Тому тут немає нічого нового. Просто можна підтримати колегу в тому, що нам дійсно потрібно проводити більш системну інформаційну роботу в державі. Але заборонити все, ну це дуже важко. Я хотів би погодитися з Валерієм, але додати тільки один момент, що ми не тільки маємо працювати над тим, щоб відверто ворожі до нас соціальні мережі, так, там певні месенджери не працювали у нас, не наносили інформаційну шкоду нашій державі. Ми маємо працювати із західними країнами, щоб блокувалися також ворожі YouTube-канали, наприклад. Да, щоб от ті власне ворожі елементи, які використовують західні певні там теж соцмережі, да, з точки зору тиску на Україну, да, щоб вони теж були заблоковані усі. Це має бути політика держави. Вже неодноразово публікувалися так звані схеми нападу на Україну, теж маніпуляції. Розпочалося це з таблоїду, я не просто кажу, саме таблоїду «Більд» наприкінці минулого року. Там все було дуже деталізовано, схематично. Глядачі зараз можуть бачити це на своїх екранах. На початку 2022 року вже «Нью-Йорк Таймс» опублікувала певну схему, але без деталізації, просто про наявність російських військ на кордоні, кількість їх і таке інше.
І от 17 лютого Міністерство оборони Великої Британії опублікувало масштабну карту з усіма напрямками нападу, дуже детально. Це також ви можете бачити зараз на своїх екранах. Тобто ми маємо три ресурси – це таблоїд, дуже поважне видання та Міністерство оборони Великої Британії. Зовсім різні джерела, ви згодні, так? Як на таке реагувати та фільтрувати це? Почнемо взагалі, що таке таблоїд? Тобто... В самому слові таблоїд немає нічого поганого. Це просто один з різновидів друкованих медіа, який зараз перейшов в онлайн-формат. Якщо говорити конкретно про Bild, то нагадаю, що в Bild не вперше публікуються різні цікаві інформації. Наприклад, там публікувалася в тому числі щонайменша частина одної з промов Путіна, фактично прямою мовою. І тут виникають знов такі питання і до деяких інших видань, які публікують, скажімо так, регулярно проросійську або відверто пропагандистську російську інформацію, і потім ми в них же бачимо ось подібні маніпуляції. Але говорити про те, що всі ці карти є маніпуляціями, мені здається, ризиковано. Самі по собі напрямки, які там вказані, вони просто є в певній мірі логічними, да? Бо вони всі йдуть десь з боку Росії, десь в бік великих міст, да, там зачіпають окуповані території, зачіпають окупований Крим тощо. Є карти такі самі з можливим десантом, без можливого десанту тощо. Тобто все це виглядає як різні варіанти, які хтось десь прораховує. Єдине, от що в цьому переліку виглядає дивним, це Міністерство оборони Великобританії, бо це офіційний канал. Щоправда, ну тут ми знов таки живемо в 21 сторіччі, і коли Міністерство оборони публікує в своєму офіційному твіттері, і ми маємо ось тут сприйняти цю інформацію, да, і ще й проаналізувати ось ці 140 символів і це зображення, на там навіть менше, ніж 140 символів, то ну, це дуже насправді важко. Я ж кажу, єдине, що нам треба залишатися при холодному розумі в всіх цих випадках, і, можливо, згадати ті навички з навіть не критичного мислення, ми сьогодні все ж таки, нагадаю, про говоримо більше про медіаграмотність, а навички просто з такого тверезого мислення, яке нам десь батьки, сподіваюся, надали. Я бачу це так, що у Росії, безумовно, є дуже багато стратегій подальшого розвитку подій. І цілком можливо, що російська розвідка свідомо навіть зливає конкретні з них в залежності від певної ситуації. Цього не можна відкидати на 100%. От. Питання в чому? Що потрібно це розглядати як один із можливих варіантів подій, а не як доконаний факт, що воно вже станеться або що воно вже от фактично на порозі у нас. Тому потрібно розуміти, що за кожним таким вкидом інформаційним стоять свої інтереси, не більше, не менше. Ви знаєте, наприклад, що у НАТО, я не пам'ятаю, скільки десятків було глобального розвитку стратегії, в тому числі частина з них включала, що Російська Федерація от до, якщо я не помиляюся, до 15-го чи до 20-го року, ну, там було декілька навіть років, стане членом НАТО. Тобто в кожній такій потужній силі, а Росія робить саме на військово-промисловий комплекс в своїй економіці дуже величезний акцент, зрозуміло, що у них є різні варіанти розвитку подій, в тому числі конкретних військових операцій. Пропоную закінчити нашу розмову на такому питанні. Важливе не тільки перебільшення загрози, а й її нівелювання, готовність до будь-якого сценарію. Це традиційна порада від психологів, важливість якої важко переоцінити. Тривожний рюкзак, запас води та продуктів – це не про паніку, а про нарощування м'язів безпеки. Важливо підготуватись не тільки дорослим, а й дітям до цього. Взагалі, от, чи ви особисто думали над цим, а що, якщо от завтра, наприклад,
І що порадити нашим телеглядачам, як не панікувати, як не піддаватися маніпуляціям, як фільтрувати правильну інформацію та читати новини все ж таки критично? В принципе, то, что мы уже говорили неоднократно во время этого эфира, читать, анализировать, не воспринимать это как что-то, как официальную какую-то информацию, да, а даже некоторую официальную информацию воспринимать критически. Не поддаваться панике просто потому, что не поддаваться панике. Потому что поддаваться панике – это всегда хуже, чем жить своей жизнью. Понимаете, если бояться каких-либо угроз и реагировать на все, то некогда будет жить. Вот. Поэтому то, что вы говорите, запас воды, запас продуктов. У меня и так дома есть запас воды и запас продуктов. Я думаю, у любого нормального человека он тоже есть. Вот. Поэтому бежать, извините, как ненормальный и сметать все с полок, ну, это точно не скажем так, ни безопасности нашей, ни обороноспособности, ни в целом жизни в Украине ничего хорошего не принесет. Надо просто это понимать и не поддаваться панике, потому что паника самый плохой советчик. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадую, що гостями студії був головний редактор видання «Ізбірком», викладач кафедри журналістики Одеської академії Валерій Болган, а також політичний оглядач, журналіст Костянтин Гречаний. Дякую вам. Підсумовуючи нашу розмову, хочу звернутися до телеглядачів. Якщо ви об'єктивно розумієте, що фільтрування інформації не ваша сильна сторона, та ви емоційна людина, яка легко піддається впливу, мінімізуйте споживання суспільно-політичної інформації в цей період. Але не зводьте його до нуля, вкрай важливо бути в курсі усіх подій. Це була школа медіаграмотності на репортері. З вами був Василь Базавлук. До нових зустрічей в ефірі.